Вже вночі з Тернополя на фронт повезуть новенький тепловізор білоруського виробництва. Прилад може врятувати життя нашим бійцям, адже дозволить краще в темноті орієнтуватись на місцевості та помічати ворога. Щоправда, ціна його немала, тому збирали всією громадою. Кошти на даний тепловізор, це, звичайно, не мала сума, бо це дорогі прилади, зібрані завдяки нашим активістам і завдяки допомозі друзів за кордону. Незвичайно багато є українців-патріотів за кордоном, які переживають цим подіям, що відбувається в Україні, і також надсилають кошти. Тобто це все разом ми зібрали і придбали такий тепловізор. Отримає прилад нічного бачення добровольчий український корпус правого сектора. Пристрій доставлять в зону АТО, а саме у Піски. Від цього серця, від всіх бійців правого сектору добровольчого українського корпусу, я хочу виголосити ще раз подяку. Дякую. Благодійники обіцяють не припиняти допомогу бійцям. До прикладу, планують найближчим часом зібрати кошти на придбання біноклів.